Мої вітання глядачам Рудани. У підсумковому випуску програми «Місто тиждень» згадаємо головні події, що визначили характер останніх 7 днів у Кривому Розі. В студії Марина Куть. На цьому тижні у вівторок відбулось друге пленарне засідання другої сесії міськради. Депутати затвердили склад та голів постійних комісій. У пленарному засіданні взяли участь 58 з 64 депутатів від «Самопомочі», «Укропу», «Блоку Петра Порошенка», «Опозиційного блоку», партії «Сила людей» та двох депутатських груп. На розгляд другого пленарного засідання другої сесії міськради було винесено 10 питань. Перед початком їх розгляду міський голова Юрій Вілкул поінформував депутатів про фракції та групи, утворені у міськраді. Найбільш чисельна фракція – «Опозиційного блоку». До неї увійшли 28 депутатів. Головою фракції обрано Віктора Артюха, секретарем – Зою Пожарську. Депутатська фракція політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП» складається з 7 депутатів. Її головою став Микола Колесник. 7 депутатів увійшли до фракції «Об'єднання "Самопоміч" на чолі з Юрієм Милобогом. 4 депутати утворили фракцію політичної партії «Сила людей». Її головою став Юлій Морозов. Фракція партії «Блок Петра Порошенка "Солідарність" складається з 6 депутатів. Її керівником та уповноваженим представником обрано Олександра Макаренка, заступниками Юрія Цюпу та Андрія Богданова. У міськраді створені 2 депутатські групи. За рідне місто до неї увійшли 6 депутатів, керівник Ольга Бабенка, та за успішний Криворіг ця група створена 5 депутатами. Її керівником стала Катерина Шаповалова. Головами постійних комісії стали 5 представників опозиційного блоку. Комісію з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики і свободи слова очолила Євгенія Палій. Головою комісії з питань природокористування, екології, охорони здоров'я та соціального захисту населення затверджено Віктора Артюха. Комісію з питань планування, бюджету та економіки очолив Олег Клімін. Комунальне господарство, транспорту та зв'язку Валентина Абрамова. Комісію з питань земельних відносин, містобудування, комунальної власності міста Олег Ляденко. Комісію з питань освіти, науки, сім'ї і дітей, молоді, культури та спорту очолив представник депутатської групи «За рідне місто» Іван Грунін. Головою комісії з регуляторної політики та підприємництва стала Катерина Шаповалова від групи «За успішний Кривий Ріг». Від депутатських фракцій «Об'єднання "Самопоміч" та партії «Сила людей» надійшли пропозиції включити їх представників до складу робочих груп з розробки регламенту та положень до постійних комісій. Депутати затвердили таке рішення. На завершення пленарного засідання перед міським депутатським корпусом виступив народний депутат України Костянтин Павлов. Я хотів би кратко проінформувати уважаємих присутніх депутатів, приглашених, о ситуації, яка є на сьогоднішній день в українському політикумі. В Кривому Розі закінчився збирательний процес. Нравиться це кому-то чи не нравиться, законним, легітимним городським головой избран Юрий Григорьевич Вілкул. На это есть подтверждение 3 судов, включая суды последней инстанции, апелляционных судов. Более того, вчера было получено решение суда первой инстанции о том, что первая сессия городского совета была проведена абсолютно легитимно. В Верховный совет подан законопроект об отмене выборов в Кривом Роге и назначении перевыборов. Что это за закон? Это не закон, который внесен для проведения выборов в Кривом Роге. Это не законопроект, который назначен против конкретного лица. Это закон, который внесен в парламент и противоречит всем принципам европейских ценностей и демократии. Он абсолютно нарушает все обязательства Украины перед ОБСЕ и Европейским Союзом. Этот законопроект рамочный, который подходит под любого городского голову Украины. Этот законопроект рамочный под любого народного депутата Украины, который голосует по совести, а не так, как его ломают на фракциях, невзирая городского совета, областного или Верховного совета. На основании этого законопроекта можно снять любого неугодного мэра и любого неугодного народного депутата Украины. Раньше всегда по закону выборы очередные, внеочередные назначались постановлением Верховной Рады Украины. Почему сейчас данная ситуация введена в рамки закона? Потому что все авторы закона прекрасно понимают, что постановление Верховного Совета максимум в течение недели будет скасовано решением Высшего административного суда Украины и Европейским судом по правам человека, как законопроект, как постановление, которое абсолютно противоречит Конституции Украины, закона о местных выборах и закона о местном самоуправлении. Внесенный закон
стены парламента подставляет прямым ходом президента Украины Петра Порошенко перед европейским сообществом, перед Евросоюзом и перед ОБСЕ. Если же в ближайшие дни стены парламента планируются выносить пакет законов, закон о бюджете на 2016 год, налоговый кодекс Украины, и, скорее всего, будут пытаться политическая сила «Самопомощь» пакетировать в голосовании законопроекты о бюджете и налоговый кодекс с законопроектом о перевыборах в городе Кривом Роге. Фактически, город Кривой Рог могут попытаться сделать разменной монетой в те политические договоренности, которые сейчас проходят. Что я хочу сказать? Если же все-таки законопроект о отмене выборов в городе Кривом Роге и назначении новых выборов в нашем городе будет внесен в стены Верховного Совета и проголосован большинством голосов, мы этого не боимся. Ми підемо на ці вибори і побідемо. Після затвердження складу постійних комісій головна робота депутатів продовжиться саме на їх засіданнях. Міський голова окреслив найважливіші завдання, які треба виконати ще у поточному році. Зараз ми працюємо над формуванням порядку денного третього нашого пленарного засідання, другої сесії. Необхідно нам прийняти бюджет міста на 2016 рік, галузеву програму. Я б хотів би, щоб залучились всі депутати нашої міської ради, бо це дуже важливо, і місто не може у нас існувати без бюджету, бо ми знаємо, які наслідки для міста, і для особливо для бюджетної сфери, і для мешканців нашого міста це може бути. Я вважаю, що будемо працювати плідно в постійних комісіях, і потім ми після відпрацювання наших всіх питань будемо розглядати на нашому пленарному засіданні. На засіданнях постійних комісій депутати ближче знайомились один з одним, окреслювали коло завдань, обирали заступників та секретарів комісії. Зокрема, на засіданні постійної комісії з питань комунального господарства, транспорту та зв'язку заступником голови обрано Михайла Бабаліча, секретарем Андрія Богатирьова. Заступником голови постійної комісії з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики, свободи слова став Микола Колесник, секретарем обрано Олега Пономарьова. Друга сесія міськради не завершилася. Після перерви вона продовжиться. Про час засідань буде повідомлено додатково. На пленарному засіданні були сформовані постійні комісії. Представители депутатских групп «За родное место» и «За успешный Кривой Рог» возглавили комиссии по образованию и комиссию по развитию предпринимательства. Оппозиционному блоку достались комиссии по экономике, по праву порядка, по экологии, градостроительству и по ЖКХ. Значит, представители УКРОПа получили посты замов в комиссиях. И теперь мэр Юрий Вилкул и депутаты приступили к работе по формированию бюджета на следующий год. Городская власть работает в нормальном режиме. Згідно з вимогами нового бюджетного кодексу, місцеві органи влади повинні прийняти його до 25 грудня, незалежно від того, чи затверджено бюджет держави. У п'ятницю міське управління фінансів запевнило, проект бюджету готовий, нині чекають на рішення депутатів. Уся бюджетна сфера на початку року може розраховувати на 1/12 минулорічного бюджету, якщо фінансовий документ на 2016 рік не буде прийнятий своєчасно. А значить, місто не зможе у повному обсязі фінансувати такі важливі напрямки, як медицина, освіта, подача тепла у бюджетні установи, надання матеріальної допомоги криворіжцям та багато інших вкрай важливих видатків. Прийняттю своєчасного бюджету дуже велику увагу приділяє особисто міський голова. Під його головуванням проводяться наради, де присутні керівники структурних підрозділів. Велика його увага приділяється обґрунтованим розрахункам по кожній галузі, підготовці якісних місцевих програм цільових, які також будуть враховані в бюджеті наступного року. Нині впроваджуються зміни в податкове законодавство, бюджетний кодекс. Проте міські фахівці запевняють, всі вони враховані в проєкті міського бюджету на 2016 рік. А зміни суттєві. Частина податків, в тому числі єдиний, що повністю надходили до бюджету міста, відтепер ділитимуться між міським, обласним та державним бюджетами.
Кривому Рогу дістанеться менше половини – 45%. Тобто місто втрачає 60 мільйонів гривень, кажуть у фінуправлінні. Також зменшується субвенція на освіту та медицину на 120 мільйонів гривень порівняно з минулорічними показниками. Додатковим навантаженням на місцевий бюджет є пільги, котрі раніше надавались за рахунок субвенції з державного бюджету. Це пільги на пільговий проїзд, це надання по зв'язку пільги, це пільги на ремонт квартир учасників війни, це курортне лікування пільгової категорії, а це для міста 50 мільйонів гривень. Додатковим навантаженням на міський гаманець стане утримання закладів профтехосвіти. За підрахунками спеціалістів, це ще приблизно 200 мільйонів гривень. Фінансовий ресурс на розвиток міста значно зменшиться, констатують фінансисти. Але яким би не було навантаження на бюджет, всі соціально захищені видатки, пільги, проекти розвитку міста будуть обов'язково збережені, запевняють фахівці. Ці питання на жорсткому контролі влади міста. Проект бюджету буде поданий на розгляд депутатів, прийняти його майже на наступному тижні. 150 тисяч мешканців Кривого Рогу ніч на п'ятницю залишилися без тепла. В чому причина та як вирішувалася проблема, дивіться в наступному сюжеті тижня. У ніч на 18 грудня Дніпрообленерго без попередження відключили три великих котельні Криворізької теплоцентралі від електроживлення. Наслідок цього 18 дитячих садочків та 15 шкіл Саксаганського, Жовтневого і Довгинцевського районів та 150 тисяч жителів Кривого Рогу у понад 500 житлових будинках залишились без тепла. Причини – конфліктна ситуація між Дніпрообленерго, державним підприємством «Криворізька теплоцентраль» та НАК «Нафтогаз України». Як з'ясувалося, державні підприємства не поділили між собою питання, куди направляти суму, що утворилась від різниці у тарифах. Йдеться про кошти, виділені Кабінетом міністрів, у сумі понад 36,5 мільйонів гривень. У цій ситуації міська влада вдалася до оперативних дій. Мер провів засідання штабу з надзвичайних ситуацій. Усі служби міста працювали у посиленому режимі, аби не допустити руйнування системи опалення міста. Усі ці зусилля дали результат. Уже по обіді електричне живлення трьох котелень теплоцентралі було відновлено. Я не дозволю, щоб 150 тисяч криворожан, которые получают тепло от котельных государственного предприятия, стали заложниками киевских конфликтов. Криворожане будут с теплом. Уже запущены три котельни и восстановлена подача теплоносителя. Все службы города и штаб работают в круглосуточном режиме. Одразу після подачі електроенергії на котельні розпочалася робота з відновлення їх теплогенеруючих потужностей. Міським головою Юрієм Вілкулом було забезпечено відновлення постачання електроенергії на котельні державного підприємства «Теплоцентраль», яке на сьогоднішній день де-факто і де-юре відноситься до зони компетенції Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Достатньо оперативно всі служби відпрацювали, буквально після інформації протягом 2,5-3 годин ми вжили тих заходів, які могли б мати наслідки, наприклад, того ж самого факту, як в Волчевську було в 2006 році, фактично. По всім котельням відновлено електропостачання, всі котельні розпочали працювати. Визначитися з керівником Довгинцівської райради не вдалося і на цьому тижні. Хоча голосувати за кандидатуру голови депутати зібралися 5 разів. На засіданні, що проходило у середу, була достатня для кворуму кількість депутатів. Та одразу після відкриття зібрання його перенесли на 21 грудня. У п'ятницю народний депутат Костянтин Павлов на прес-конференції в інформагентстві «Українські новини» прокоментував криворізькі події, що стосуються другого туру виборів міського голови. У Кривому Розі працювала тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради, яка вивчала законність результатів другого туру виборів міського голови. За підсумками її роботи, парламент намагається винести на голосування законопроект про перевибори в Кривому Розі. Ці неодноразові спроби були невдалими. Нардеп Костянтин Павлов вважає, що Верховна Рада не має права втручатися у виборчий процес. До того ж, цей документ порушує міжнародні зобов'язання України. Крім того, у разі його прийняття депутати понесуть цей закон на підпис президентові, а він є гарантом Конституції і не може її порушити. Тот законопроект, который сегодня проталкивается путем политического давления и шантажа
демократической коалиции не имеет ничего общего с европейскими ценностями демократии, поскольку все, включая и мажоритарщиков, и мэров городов той же самой самопомощи, прекрасно понимают, что это бомба замедленного действия и фактически ящик Пандоры, который может быть открыт, и в данный рамочный законопроект можно подставлять любую фамилию любого народного депутата от любой фракции, любую фамилию действующего мэра, который становится неугоден тому же Андрею Садовому, если это мэр от самопомощи, и полностью назначать перевыборы. Костянтин Павлов вважає таку наполегливість лобіюванням інтересів однієї політичної сили, яка втрачає зараз свої позиції. Зовсім не як принципова проєвропейська політсила показала себе самопоміч і на виборах в Дніпропетровську, переконаний Костянтин Павлов. Чому-то представники самопомощі во время проведения избирательного процесса в Днепропетровске, где были официально поданы более 600 жалоб на нарушение избирательного процесса, почему-то мы не слышали ни одного заявления представителей и народных депутатов от самопомощи, и представителей самопомощи в Днепропетровской области, в городе Днепропетровске в частности, в плане того, что был нарушен избирательный процесс. Європейськими спостерігачами зафіксовані факти масового підкупу виборців у Дніпропетровську та факти насильства проти міжнародних спостерігачів, розповів Костянтин Павлов. Раніше представники європейської місії відкрито заявили, у Дніпропетровську було скуплено до 80 тисяч голосів. Я абсолютно уверен, що така реакція Європарламенту не може залишитися без уваги. Більше того, є розуміння того, що такі дії зі сторони людей, которые занимались прямой скупкой голосов в пользу нынешнего так называемого мэра Бориса Филатова, говорит о том, что такие действия напрямую подставляют и Украину, и президента перед европейским сообществом. Постановою Кабміну суттєво скорочується кількість ліжок у лікарнях. Це неминуче призведе до скорочення штату криворізьких медиків. Також рішенням Мінфіну медичні заклади вторинного рівня з нового року мають перейти на фінансування не з міського бюджету, а з обласного. Всі ці рішення практично нівелюють все, що було закладено містом на майбутній рік – дотації, індексації, фінансову підтримку галузі. Втім, міський голова надав доручення знайти механізми, аби захистити людей від наслідків необдуманих рішень державних чиновників. Ще на початку 2015 року Міністерство охорони здоров'я озвучило нову програму щодо стратегії функціонування медичних закладів до 2025 року. Вона передбачає організацію мережі медичних закладів, оптимізацію ліжкового фонду, впровадження нових форм власності. Суттєве ж скорочення ліжок призведе до скорочення штату медпрацівників. Взагалі ця постанова зводить на нівець зусилля влади щодо фінансової підтримки галузі, адже субвенції скорочуються більш ніж на 30 мільйонів гривень. Для того, щоб привести в відповідність з постановленням, яке вийшло, по нашим розрахунках, має бути сокращено 1392 койки. По опиту, який є, по розрахунках, які були раніше, сокращення одної койки тягне за собою сокращення порядка 2-3 штатних єдиниць персоналу, який працює в лечебному закладі. Місто знову братиме на себе функції держави з забезпечення життєво важливих програм. Це вимагатиме напруженої роботи з виконання бюджету, адже постане суттєва необхідність у залученні додаткових коштів. Міський голова поставив завдання налагодити схему підтримки галузі, аби простий мешканець Кривого Рогу не відчув погіршення у медичному обслуговуванні. Для того, щоб наші лікарні функціонували, ми 175 мільйонів гривень додали з міського бюджету, понад обсяги субвенцій. Тепер питання як оптимізації, так і дофінансування будуть вирішуватись за рахунок коштів обласного бюджету. Ми не маємо права тепер фінансувати ці установи. Говорити про точну кількість працівників медичної галузі міста, які можуть підпасти під скорочення, поки ще зарано, кажуть в управлінні охорони здоров'я. Адже умови сьогодні суттєво змінилися в порівнянні з 90-ми роками минулого століття, коли відбувався подібний процес. Найбільше занепокоєння викликає питання недофінансування галузі, як це було на початку року. Коли 26 медичних закладів були передані на фінансування з міського бюджету, дефіцит склав 184 мільйони гривень. Такий стан речей загрожував закриттям приблизно 10 криворізьких лікарень. Але цю фінансову діру перекрили за рахунок місцевого бюджету. Тепер, коли медицина фінансуватиметься з області, до кінця не зрозуміло, яким чином перекривати недостатнє фінансування. Та Костянтин Мурашко запевняє, в місті обов'язково шукатимуть шляхи, аби не допустити катастрофічної нестачі коштів.
Усі програми діятимуть. Більш того, у планах створення 10 сучасних амбулаторій за програмою Світового банку, учасником якої є Кривий Ріг. Нині у місті діє 32 амбулаторії, а потрібно 65. Життєво важливі програми також залишаться під контролем влади міста. З вівторка по всій Україні розпочали свою діяльність місцеві прокуратури. У Кривому Розі замість міської та семи районних прокуратур відтепер працюють три місцеві підрозділи. Їх очільників представили на цьому тижні. В Україні створено 178 місцевих прокуратур. В нашому місті замість семи районних відтепер функціонуватиме три. Криворізька прокуратура номер 1 діятиме на території Дзержинського, Довгинцівського, Інгулецького районів міста та Широківського району. Очолить її Олексій Кривенко, який працював прокурором Інгулецького району. Вступаючи на посаду, він відзначив професійність та надійність колективів, які пройшли через спеціальні тестування. Каже, готовий до труднощів і налаштований на результативну роботу. Я думаю, что криминогенная ситуация, она ухудшается, конечно, в связи со сложной экономической ситуацией в стране. От этого никуда не деться. Социальные слои населения не богатеют, это тоже есть проблемы. Но сейчас идет реформа и полиции, и прокуратуры. Ну, нам назад отступать нельзя, надо только бороться с преступностью. Я думаю, что мы справимся. Жовтневий та Тернівський райони міста разом із Криворізьким районом охопить місцева прокуратура номер 2. Керівником тут призначено Максима Коценка. Працюючи донедавна заступником прокурора міста, він вже ознайомився із фронтом робіт. Самую главную задачу я для себя ставлю – это борьба с коррупцией и с преступностью. Потому как районы по уровню преступности довольно-таки высокий уровень в этих районах, поэтому в первую очередь нужно навести порядок с преступностью и с нечестными на руку госслужащими. Співробітники Криворізької місцевої прокуратури номер 3 уповноважені працювати в Сексаганському та Центрально-міському районах Кривого Рогу. Керуватиме колективом Володимир Кондратов, який донедавна очолював Центрально-міську районну прокуратуру. Конкурсний відбір та нове призначення прокурор назвав дуже відповідальним етапом в житті. Він запевнив, колектив налагоджуватиме тісну співпрацю із правоохоронцями і працюватиме оперативно, тим більше, що відтепер кількість працівників прокуратури суттєво зменшилась. Як на мою думку, то звісно, якщо було більше працівників прокуратури, то менше навантаження було та і більш якісна робота була. На даний час планувати ще зарано, будемо працювати, будемо вирішувати проблемні питання. Олексій Кривенко, Максим Коценко та Володимир Кондратов, як і інші очільники місцевих прокуратур, пройшли чотирирівневий конкурсний відбір. Тестування і знання законодавства України, вербальні, математичні та логічні задачі у тестах американського зразка. За результатами двох рівнів було сформовано рейтинг 16 кращих, які були допущені до психологічного тесту та співбесіди із комісією. До складу експертної комісії входили працівники органів прокуратури і нардепи. Комісія представила генпрокурору трійку претендентів на кожну посаду і найкращі нині очолили місцеві прокуратури. Представляв їх заступник прокурора області Олег Халін. Прийнято рішення на законодавчому рівні, що органи прокуратури постепенно з 20 тисяч були скорочені до 15 і в дальнішому будуть до 10. Іменно з цією ціллю проводилось реформування, тестування. Ребята вновь назначені, пройшли дуже складний відбір. Рівень кваліфікації цих ребят дуже високий. Тому руководителі прокуратур с помощью областной прокуратуры и, соответственно, генеральной, я думаю, надлежащим образом будут выполнять свои служебные обязанности. Прокурор области бере під особистий контроль діяльність очільників місцевих прокуратур. У Кривому Розі триває розгляд унікальної кримінальної справи. Засуджений до довічного ув'язнення Валерій Чопенко виграв Європейський суд з прав людини. Тож зараз вирок скасовано. Розпочато перегляд матеріалів слідства. За перебігом справи стежить наш журналіст Дар'я Ворона. У 2005 році Валерія Чопенка затримали за підозрою у вбивстві молодої дівчини в Апостоловому. Під час слідства кваліфікація злочину змінювалась і, зрештою, чоловіка судили за зґвалтування, грабіж, крадіжку та вбивство з обтяжуючими обставинами. Суд виніс Валерію вирок – довічне ув'язнення. Після того, як чоловік провів за ґратами 10 років, вже Європейський суд визнав, що вирок виносився з порушенням законодавства. Рідні розповідають, що методи, якими отримували зізнання, поза законом. Добивалися, так добивалися признання, вибивались його, що вже до того дійшло, що він різав собі вір. А тоді, значить, вони вже не знають, як з його вибити.
значить, кажуть так, не признаєшся, значить, жінка піде слідом за тобою, а дитину в дитячий дім віддамо. А в тебе, каже, в квартирі знайдемо наркотик. Через рішення Європейського суду Верховний суд України скасував вирок і направив справу на повторний розгляд. Цього тижня відбулось друге слухання, однак на ньому розглянули лише питання відводу суддів. Навів я докази, які я вбачаю, підставою для того, щоб вбачати в діях судової колегії упередженість саме у бік сторони звинувачення. Але судова колегія постановила ухвалу, якою відмовила у задоволенні цього клопотання. Наступного засідання захист подаватиме клопотання, аби процес був відкритим як для ЗМІ, так і для громадськості. Прагне цього і підсудний, однак фахівці пояснюють, у разі, якщо хоч одна зі сторін процесу, чи то прокурор, чи хтось зі суддів буде проти, слухання і далі відбуватимуться за зачиненими дверима. А зараз тривають юридичні битви, адже і обвинувачення, і захист наполягають на беззаперечності своїх доказів. Ось позиція прокурора. Насколько мне известно, в стране три таких вообще случая, которые на настоящий момент некоторые рассматриваются, еще дела некоторые уже рассмотрены. Все в руках суда. Суд примет решение и либо подтвердит, либо опровергнет позицию Чепенко. Я достаточно давно работаю в органах прокуратуры и имею опыт поддержания обвинений и по делам такой категории в том числе. Сам Валерій Чепенко не вірить, що розгляд справи буде успішним. Ізначально односторонній. Вони ведуть судебне розслідування з обвинительним уклоном. Завтра ми будемо на судебному засіданні, в частності адвокат, подавати ходатайство на відкритість суду, вот, так як нам нічого скривати. Я не виноват, и мне не зачем, чтобы было закрытое судебное заседание. И второй вопрос будет подниматься об отводе суда. Якщо рішення суду буде не на його користь, Валерій Чепенко знову звертатиметься і до апеляційного, і до Європейського суду. Каже, не хоче до віку відповідати за чужий злочин. Тим часом наступний розгляд справи призначено на 22 грудня. Завдяки програмі з модернізації вуличного освітлення і встановлення енергозберігаючих ламп у Кривому Розі посвітлішало. На багатьох дотепер темних вулицях встановлені ліхтарі. А з надвечір'я вівторка засяє вогнями парк героїв. Темно було, страшно ходити, тому тут і не гуляли ніколи. Зараз от вийшла, смотрю, дуже добре, освітлення хороше, намного краще зараз. Як освітлюється парк героїв, перевірив міський голова. Надвечір прямо посеред парку пройшла нарада із спеціалістами, які й нині продовжують тут працювати, готуючи казковий куточок до новорічних свят. Ми встановили 161 опору, на яких встановлено 178 енергозберігаючих світодіодних світильників. Общая мощность, которую мы здесь потребляем на данный момент по освещению, составляет не более 8 киловатт. Для хозяек, чтобы они понимали, весь парк героев мы осветили. Смотрите, это то же самое, что включено 4 утюга у нас в доме. Как это, какая энергосбереженность, такую мы сделали, чтобы понятно было для всех жителей Кривого Рога, так полностью освещен парк героев. 178 светоточек. 178 светоточек и такая маленькая у нас потребление электроэнергии. Вот мы энергосбережение вот так делаем во всех парках, на всех улицах города. Таке ж енергозберігаюче освітлення застосовують і в житломасивах. Ще до кінця року додатково 700 світильників встановлять на вулицях приватного сектору. А на 10 гектарах парку героїв, окрім нових ліхтарів, планують встановити сотню лавочок, аби зелений куточок став улюбленим місцем відпочинку городян у різні пори року. У День святителя Миколая чудотворця засяяла вогнями головна ялинка міста. Святкове відкриття ялинкового містечку у парку героїв розпочалося по обіді. Що за дивина? Посеред нашого міста з'явилось ще одне містечко. Особливе. Панує тут виключно гарний настрій. Море посмішок, цікаві атракціони, барвиста ілюмінація. Усе це створює беззаперечну атмосферу свята. І казка ласкаво запрошує у гості. Центральна вулиця святкового містечка веде до головної окраси – ялинки. А вздовж розгорнулася святкова торгівля. І кожен до свого краму припрошує, адже радість, подарована оточуючим, повертається сторицею.
Хотим порадовать всех людей на Новый год, поздравить от пчеловодов всего Криворожья, потому что у нас очень большой коллектив в нашей именно организации. Вот, выставились два лотка наших, показать, что все-таки мы производители, мы можем достойную продукцию показать. Сегодня такой день, что, в принципе, вы сами видите, людей очень-очень много, да, действительно торжество. Действительно торжество, это настолько вот каждый проникся, да, праздник, елка, детки, глинтвейн непосредственно, хот-доги, шашлыки, все это здесь есть, и здесь самое главное, есть атмосфера. І дорослі, і діти із захопленням оглядають містечко, адже у кожному його куточку якась дивина. Роззирнешся по сторонам і повіриш, що листи, написані Діду Морозу, обов'язково дійдуть до свого адресата. Я вже писала Діду Морозу письмо. Я попросила куколку Ефтерхай. Я була послушною, і він у нього сповнив бажання. Я писала письмо Діду Морозу. А що ти у нього просила? Я у нього попросила опыты. Выращивать кристаллы, выращивать дерево. Я скоро буду писать письмо и попрошу какую-то мягкую игрушку. Як і годиться, святкове царство розпочало своє володарювання пишним дійством. Разом із зимовими пісеньками до гостей завітали улюблені усіма Святий Миколай та Дід Мороз зі Снігуронькою. А яке ж свято без щирих привітань? Ми постарались все зробити для того, щоб ці праздники для вас були и веселыми, и красивыми. Я уверен в том, что новогодние праздники для наших детей и для наших взрослых будут мирными, счастливыми, хорошими. И я от всей души поздравляю вас, и чтобы Божья благодать, мир опустился на наш город Кривой Рог, и чтобы вот это праздничное чувство долго не покидало и деток, и взрослых. С праздником вас! Я вірю, що в цю святкову ніч до кожного до вас завітав цей найбільший святий на землі, якого знайшлося для кожної душі подарунок не тільки матеріальний, але, напевно, і духовний. Атмосфера радості і свята без сумніву торкнулась кожного відвідувача містечка – і малих, і дорослих. Запомнилось те, що, в принципі, виступив Юрій Вілко, виступив владика Єфрем. Пожелання всім людям сказали, прекрасне, приємне. Організували праздник для діток. Дуже красиво, все, запомнилось дуже все ярко. Отлично, взагалі, я дуже благодарна і меру міста, і всем, кто это все тут придумал, обустроил. Ну, просто замечательно все. Спасибо вам большое. Детям хоть где-то есть праздник. Действительно праздник. Мне нравится, что тут такая большая елка и тут так весело. Хожу все на елке. Мне очень нравится все елка. Я завжди буду сюди приходити. Ялинкове містечко працюватиме упродовж усіх свят, тож кожен, хто ще не відчув дух нового року, може завітати сюди, аби поринути в атмосферу радості. Зі сподіваннями приємного дива для всіх від чудотворця я прощаюся з вами. А чим житиме Кривий Ріг наступного тижня, дізнаємося вже зовсім скоро. Бережіть себе!